Дякую всім. Як ви всі знаєте, щорічно з початком холодів наступає у нас збільшення чи ріст пожеж в житловому секторі. Ну, зазвичай це причини необережне поводження з вогнем, неправильне використання електрообігрівальних приладів, саморобні електрообігрівачі, ну і, звичайно ж, використання пічного опалу. Якщо брати трошки статистики, то станом на сьогодні, з початку року, виникло 2079 пожеж. У нас відбувається в області збільшення, трохи більше, ніж 5%, якщо порівнювати за аналогічний період минулого року. Матеріальні збитки від пожеж становлять понад 106 мільйонів гривень. Внаслідок пожеж загинуло 54 людини. На жаль, в цьому році є значне збільшення, це майже 10%, якщо порівнювати з минулим роком. А також 52 людини отримали травми. Трошки ще статистики. Більше 40% від загальної кількості пожеж у 2023 році, це 847 пожеж, сталися безпосередньо в житловому секторі. Тут також були значні матеріальні збитки, понад 66 мільйонів гривень. Внаслідок пожеж в житловому секторі загинуло 47 людей, з них двоє дітей. Отримали травми 46 чоловік, з них 5 дітей. Вогнем знищено 130 будівель і споруд, пошкоджено 557 будівель і споруд. Тобто, як ви бачите, це значні втрати, збільшення. І хочу сказати, що найважливіше – це втрата людського життя. Найголовніше – це найвища цінність, яка є в державі. І ми, на жаль, тобто такі випадки продовжують траплятися. Якщо ще трошки статистики, 25 осіб із всіх загиблих в житловому секторі, це майже 53%, загинуло внаслідок необережного поводження з вогнем. Більш детально, це 22 особи загинуло внаслідок куріння в ліжку. 11 осіб загинуло від порушень правил пожежної безпеки при влаштуванні експлуатації електромережі, 8 осіб загинуло від порушень правил пожежної безпеки під час влаштування експлуатації пічного опалення, 2 особи – це внаслідок підпалу, і 1 особа загинула від вибуху газової обігрівальної колонки. Ну, як ми бачимо, 22 людини загинуло внаслідок куріння. Тобто це ще раз підтверджує, що куріння не тільки опасне для вживання, але ж і призводить до дуже величезних наслідків. Також хотілося б зупинитися на двох останніх випадках, які відбулися. Один випадок 11 листопада, це дуже свіжий випадок, це була у нас надзвичайна ситуація, там, де загинуло 3 особи, з них 1 дитина. На жаль, причиною цієї пожежі було куріння в ліжку. І також було 19 листопада, це в Кременчуцькому районі, також випадок, на місці пожежі було виявлено тіла двох осіб. Якщо в першому випадку, хочу тут наголосити, що це 1995 року народження, 1997 року народження, тобто люди доволі молоді, відверто кажучи, дуже молоді, тобто це, напевне, більше нехтування власною безпекою, ніж порушення правил пожежної безпеки. Ну, в такому віці люди вже повинні свідомо усвідомлювати те, що власна безпека, і тим більше, якщо в будівлі є дитина, це треба більш обережно відноситися до дотримання цих вимог. Також хочу сказати, що головним управлінням обов'язково по таким фактам, по таким випадкам проводяться профілактичні рейди відпрацювання населених пунктів
От, якщо це місто, то це відпрацювання вулиць, кварталів. І на сьогоднішній день вже проведено більше 2500 рейдів, охоплено близько 72 тисяч осіб. Ну і також не оминаємо групи ризику населення, тобто на сьогоднішній день було обстежено і проведено відпрацювання понад 1300 особ, які відносяться до груп ризику, різних груп ризику. Тож ще раз хочу наголосити, що дотримання правил пожежної безпеки в побуті – це є важлива така складова власної безпеки. Це хочу звернути увагу на облаштування електромережі, належне її використання. Це і недопущення перенавантаження електричної мережі. Це має на увазі одночасне використання декількох потужних електроприладів. Також особливо хочу звернути увагу на пічне опалення. Також, бачите, були випадки загибелі. Це і неправильне використання електропечі, і перегрів електропечі. Все ж таки призводять до такі випадки призводять до наслідків, дуже плачевних наслідків. Також хочу звернути увагу на пустощі дітей в побуті. Це у нас, якщо брати цей рік, таких випадків було більше в літній період, але ж зима, діткам менше є можливості знаходитись на вулиці, тобто сонячний день трошки зменшений, тому також треба на це звертати увагу, це не допускати іменно пустощі з сірниками, пустощів з іншими предметами, які можуть спалахувати. Ну і, звичайно, хочу звернути увагу на те, що попереду Новий рік. От, хочу нагадати, що на сьогоднішній день є заборона використання піротехнічних приладів, тобто феєрверків, різних свічок мається на увазі піротехнічних, тому також на це треба обов'язково звернути увагу. Якщо стисло, в мене все, будь ласка, задавайте питання. Можна? Так, будь ласка. Пожеж. Це мається на увазі загальна кількість, чи вже обладнання? Дивіться, це загальна кількість, 2000, якщо по статистиці, 2079 пожеж, а в житловому секторі виникло 847 пожеж. Можна уточнити, чи фіксуєте випадки пожеж, які сталися внаслідок неправильного погодження з генератором, наприклад? Обов'язково. Всі випадки пожеж, які трапляються в області, вони опрацьовуються, вони беруться на облік, проводиться аналіз причин, які призвели до виникнення цієї пожежі. І не хочу, щоб багато там щось не наказати, але на сьогоднішній день таких, слава Богу, випадків не було. Зараз часто користуються ручним опаленням і хотілося б уточнити кількість нещасних випадків через саме неправильне використання цього опалення. На сьогоднішній день це 8 осіб, це складає 17% від загальної кількості пожеж, які виникли в житловому секторі. Зрозуміло.